Вибачте, в цьому відео в мене буде заложений ніс, тому що в мене насморк, і я трошки приговорила. Вибачте за цей голос, і давайте приступимо на відео. Всім привіт, мене звати Яна, і сьогодні я згадаю загадку гри чувачі, або, звісно, що... Камінь, ножниці, папір, або Юзефа, або Цуєфа. Ну, багато є нас цієї гри. І так, давайте ж спробуємо розгадати цю загадку. І так, перше, що потрібно знати. Всі першим ставлять ножниці. Тобто, якщо поставлять ножниці, тобто ви ставите камінь. Або колодязь, тобто. Ось і все. Друге, що нам потрібно знати. Якщо це хлопець, він любить ставити камінь. Якщо дівчина, вона любить ставити ножниці. Тобто, якщо ви граєте з хлопцем, тобто він поставить камінь, а ви поставите папір. І тоді ви, звісно, що виграєте. Друге, якщо ви граєте з дівчиною, тобто вона поставить ножниці, то ви поставте камінь. Тобто, це дуже легко. Як розгадати загадку паперу? Тобто, якщо ви вже зіграли один раз камінь, ножниці, папір. Тобто, якщо ви поставили колодязь. Тобто, якщо ви поставили колодязь, а він поставив ножниці або вона, тобто ви якби ви виграли. Тобто він далі поставить за папір, тому що ви поставили колодязь. Тобто він поставить папір, щоб вас накрити. І щоб він, ну якщо він або вона поставить папір, тобто ви ставите ножниці, тоді ви, звісно, що виграєте. Ось такі загадки. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на мій канал. І всім па-па!